8 вечора в Україні на інтері час підбити підсумку. І сьогоднішній день в матеріалах кореспондентів подробиць. У студії я, Олександр Васильченко. Дивіться у випуску. 12 загиблих, 6 поранених. У Сполучених Штатах чоловік помстився за звільнення його з роботи. Уперше в історії Австрії уряд країни до дострокових парламентських виборів очолить жінка. Весело із конкурсами та розвагами в Україні відсвяткували Всесвітній день захисту дітей. За сьогодні бойовики тричі обстрілювали позиції українських військових. Вдень вели вогонь в районі Авдіївки і Верхньотроїцького із піхотного озброєння. Втрат серед наших вояків немає. У зоні операції об'єднаних сил, окрім наземних бойових дій, триває протистояння у повітрі. Різноманітні дрони, розвідувальні та навіть ударні безпілотники щодня перетинають лінію зіткнення. Іноді доводиться вирішувати вкрай незвичні завдання для польової авіації. Матеріали з передмістя Маріуполя нашого воєнкора Руслана Смищука. Місія стартує рано вранці. Сонце тільки-но сходить за горизонту. Група аеророзвідників, до речі, їхні обличчя показувати заборонено, виходять на точку запуску безпілотника. Щоб відпочити, поки місь орки сплять. Хто рано встає, тому Бог дає. На місці готують літальний апарат до старту. Птах, як називають аеророзвідники, безпілотник вітчизняного виробництва, добряче удосконалений, щоб не стати жертвою російських військ радіоелектронної боротьби, так званих РЕБів. Ті можуть або заглушити безпілотник, або взагалі перехопити керування та взяти його під контроль. Таке вже було. Машини радіоелектронної боротьби, які глушать польоти, нам вони не страшні. Ми їх обходимо і виконуємо завдання. Велика 100 українського виробництва. Ми вже 4-й рік воюємо з ним. Дуже класний апарат. Трошки його переробили. Зробили грузовий відсік. Спеціально для інформаційної війни. Сьогодні безпілотник нічого не знищуватиме і не завдаватиме ударів гранатами. Розвідники показують начиння, що впаде на вулиці Безимінного. Селище неподалік від Широкіного, яке зараз контролюють бойовики. В цій упаковочці 1500 листівок. Їх в контейнер. Заходить 2. Якщо хоч 10 чоловік задумається, прочитавши таку листівку, місія виконана. Предстартова перевірка, і ось БПЛА запускають у небо. Далі політ в обхід ворожої протиповітряної оборони, маневри над Безимінним, скидання листівок і повернення до місця запуску. Завдання виконав. Повернувся. Населений пункт Безимене отримав листівки. Обійшли їхні системи ППО, засоби радіоелектронної боротьби. Тепер залишається сподіватися, що листівки змусять когось із жителів окупованої території замислитися про суть російської пропаганди. Із маріупольського напрямку Руслан Смищук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». 5 років війни і нині у полоні бойовиків та в російських тюрмах 250 українців. Кілька сотень людей, родичі заручників, правозахисники та активісти вийшли на марш з вимогою прискорення звільнення в'язнів. Для цього, на думку активістів, потрібно запровадити посаду повноваженого президента з питань звільнення заручників, підтримати законопроект про статус заручника, а також про кримінальну відповідальність за злочини проти людяності. Ухвалити все й одразу на голосуванні одним пакетом законів про імпічмент і зняття депутатської недоторканності наполягають у команді президента Володимира Зеленського. Із такою ініціативою виступають окремі народні обранці. Хоча й припускають, у розпал виборчої кампанії в Раді навряд чи знайдеться необхідна кількість голосів. На думку нардепа Андрія Білецького, закон про імпічмент президентові та позбавлення парламентарів депутатського імунітету першочергово має розглянути Верховна Рада наступного скликання. Хочемо
контролю і відповідальності по відношенню до вищих чиновників, давайте це зробимо комплексно. Закон про імпічмент, закон про зняття депутатської недоторканності в один день одним пакетом в Верховній Раді. Ця Верховна Рада цього зробити, безумовно, вже не може, в тому числі і по технічним причинам. І це повинно бути винесено там на перші пленарні от дні наступної Верховної Ради. Я вважаю, що це треба подавати в новий парламент з новими людьми, з новими політичними силами. Володимир Зеленський отримав від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа запрошення відвідати Вашингтон з офіційним візитом. Це повідомили на сайті глави держави. Там наголосили, що проект закону про надання підтримки Україні для захисту її незалежності, суверенітету і територіальної цілісності, який був презентований у Палаті представників Конгресу США, є важливим сигналом про міцне стратегічне партнерство обох країн. Дата візиту до США поки що невідома. Законопроект Конгресу Сполучених Штатів про підтримку України також передбачає можливість надання Україні статусу головного союзника США поза НАТО, зазначили на офіційній фейсбук-сторінці посольства України у Сполучених Штатах. Статус головного союзника поширюється на період від набуття документом чинності до вступу нашої держави до Північноатлантичного альянсу. Такий статус дозволяє спростити процедуру передачі Україні оборонних засобів. Перелік видів озброєнь, які можуть надати Україні, доповнений протитанковими, протикорабельними та протиповітряними системами. А у самих Сполучених Штатах сталася трагедія. 12 людей загинуло, 6 у лікарні з пораненнями внаслідок стрілянини у штаті Вірджинія. Нападника застрелила поліція. Докладніше у нашому сюжеті. Це найжахливіший день в історії Вірджинія Біч. Постраждали наші друзі, співробітники, сусіди. Перші повідомлення про стрілянину у Вірджинія-Біч поліція отримала близько 16-ї години. Нападник відкрив вогонь у муніципальному комплексі, де містяться офіси комунальних служб. За словами очевидців, увійшовши до будівлі, чоловік почав лупити по всіх, кого бачив. Загинуло 12 людей. І ще 6 зазнали поранень. Ми почули гамір, і моя начальниця зібрала всіх у своєму офісі. Нас було близько 20. Ми забарикадували двері столами. Я подзвонила 911, там сказали залишатися всередині, доки поліція не дозволить вийти. Ми всі були перелякані. Це схоже було на якийсь кошмар. Про таке нерідко чуєш у новинах, та не думаєш, що подібне може статися з тобою. Доки правоохоронці прибули на місце події, стрілець встиг влаштувати справжнє пекло на 3 поверхах комплексу. Зрештою, у перестрілці чоловіка вбили. На місце трагедії знайшли пістолет та гвинтівку, які належали підозрюваному. Пізніше з'ясували його особу. Підозрюваний Дівейн Креддок. Він 15 років працював інженером із комунальних послуг у муніципалітеті, де і влаштував стрілянину. Ми вже повідомили його родину про те, що трапилося. За однією з версій, у такий спосіб чоловік хотів помститися за звільнення його з роботи. У Сполучених Штатах це вже 150-й випадок стрілянини від початку року. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». 79 осіб отримали опіки внаслідок вибухів на оборонному підприємстві російському Дзержинську. Із них 14 доправили у лікарню. Серія вибухів сталася на заводі «Кристал» у цеху з виробництва тротилу. За однією з версій, причина трагедії – порушення техніки безпеки. Від вибухів повибивало шибки у майже 200 довколишніх будинків. На території заводу та в прилеглих районах оголосили режим надзвичайної ситуації. На Київщині 5-річний хлопчик потрапив у лікарню з вогнепальним пораненням. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на Державне бюро розслідувань. За попередньою версією слідчих, ймовірні нападники – співробітники Національної поліції. Підозрюваних уже затримали. Причини інциденту поки що невідомі. Сталося це сьогодні вранці за місцем проживання дитини. Зараз малюк у реанімації. У Чернівцях сьогодні присягали солдати-прикордонники. На центральній площі міста 150 строковиків урочисто клялися у вірності Україні. Як усе було, розкажуть наші журналісти. Вони ще трохи невпевнено тримають автомати та ніяковіють перед камерами. Ці 150 юнаків уже за кілька хвилин присягнуть на вірність Україні. До Чернівців прибули з різних регіонів. У мене дід був, теж він...
в армії був. Каже, мене в армії становляться мужиками. І вирішив відкрити для себе щось нове. Стати прикордонником. 22-річний Юрій із Житомирщини з дитинства мріяв стати прикордонником. Тож одразу після вишу подався до військкомату. Потім було навчання. Проходили все, що, ну, що потребує військова частина. Строєві і так далі, там, режими і так далі. Фізкультура. Це саме головне в 6 ранку. Місяць солдати проходили підготовку у тимчасовому навчальному пункті. Цьогоріч його вперше сформували у Чернівцях. У 2008 році по 2016 строкової служби не було. Ми комплектувалися виключно військовослужбовцями за контрактом. Я рахую, що строкова служба – це горнило, де майбутні професійні військові так здобудуть первинні навички, які їм допоможуть охороняти державний кордон, захищати батьківщину. І от найбільш хвилюючий момент. По черзі кожен солдат зачитує текст присяги та клянеться обороняти кордон України. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Гордість за сина, що він не заховався ніде, що він там. Він вибрав свою долю, він повинен бути там, де потрібен родині, де потрібен Україні. Строковикам прочитали молитву та благословили на військову справу. Після присяги усі роз'їхалися по військових частинах. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Хуліганство вартістю 8 тисяч доларів. Саме у стільки обійшлось «Укрзалізниці» лобове і пасажирське скло швидкісного потяга «Львів-Київ», яке невідомі розбили камінням. Інцидент стався на ділянці у Київській області вночі проти 31 травня. Поїзд рухався зі швидкістю 160 км за годину. Під час нападу ніхто не постраждав, повідомляють в «Укрзалізниці». І зауважують, якби порушники поцілили у машиніста, наслідки були трагічними, адже той втратив би кермування потягом, і тоді постраждали пасажири. Австрійці визначилися, хто очолить перехідний уряд до дострокових парламентських виборів, призначених на вересень. Уперше в історії країни канцлером стане жінка. Тетяна Логунова знає більше. У лавах жінок-канцлерів поповнення до Ангели Меркель, першої жінки, яка свого часу очолила уряд Німеччини. Незабаром приєднається Брігітте Бірляйн. Голова Конституційного суду Австрії стане канцлеркою в перехідному уряді країни. Вона замінить Себастьяна Курца, якого на початку тижня парламент відправив у відставку. Безпартійна, компетентна і здатна знаходити компроміси. Майбутню канцлерку Австрії президент країни представив журналістам особисто. Ради рекомендувати вам людину, про яку газети писали, що вона стала першою жінкою, яка очолила Конституційний суд. Вона знову стане першою канцлеркою Австрійської республіки. Це пані Брігітте Бірляйн. Брігітте Бірляйн зізналася, пропозиція очолити уряд стала для неї повною несподіванкою. Вона попросила кілька годин на роздуми і врешті погодилася заради Австрії. Офіційно канцлером фрау Бірляйн буде призначена на початку наступного тижня – коли складе присягу разом з іншими членами уряду. Хочу запропонувати президентові склад Кабміну, який поєднає фаховість і політичну чутливість, який зможе відповідально керувати країною в інтересах громадян. Австрія перебуває в політичній кризі вже кілька тижнів. Почалася вона після оприлюднення скандального відео за участю лідера ультраправої партії «Свободи» – політичної сили, що входила до панівної коаліції. Уряд розпався, а потім парламент ще й відправив у відставку канцлера Себастьяна Курца. Дострокові вибори призначені на вересень. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Щоб розважити малечу, яка тимчасово перебуває на лікуванні, до однієї з київських лікарень завітали волонтери. Як усе було, розповість Лариса Зубенко. Повітряні кульки, клоуни, гучна музика і малюнки на асфальті. Сьогодні волонтери зробили все, щоб пацієнти київської лікарні «Охматдит» відчули святковий настрій. Від самого ранку подвір'я онкогематологічного відділення не впізнати. Нам в універі розказали, що ви такою будете приходити і... В принципе, чуть-чуть посвятили в деталі і предложили. Ну, интересно, и
приємно допомагати іншим людям. Організатори заходу благодійний фонд «Таблеточки» запевняють, піднесений емоційний стан дітей прискорює одужання. Фонд «Таблеточки» на протяжении всего года проводит различные праздники, мастер-классы для деток, для того, чтобы разряжать обстановку, для того, чтобы дарить им положительные эмоции, для того, чтобы отвлекать их от болезненных процедур. И в этом нам помогают волонтеры, нам помогают студенты различных цирковой академии, академии искусств. Это любой, на самом деле, желающий может присоединиться, поделиться своим временем и талантом с детками. На свято волонтеры запросили всіх пацієнтів Охмадиту. Серед них 9-річна Альбіна. Вона вже півроку перебуває на лікуванні в токсикологічному відділенні. Діагноз дівчинки – хронічна ниркова недостатність. Та сумувати в лікарні маленьким пацієнтам не дають так звані лікарняні клоуни. Це волонтери, які кілька разів на тиждень навідуються в Охмадит. І граю. На день рождения іноді приходять. Ну, к некоторым дітям. Вчора приходили. Коли дітям даруєш сміх, радість, розслаблення, вони бачать клоунів, вони можуть на них перекласти якісь свої болі. Вони дуже люблять нам робити уколи, вони дуже люблять нам робити процедури. І коли додаєш ось такою атмосферою в лікарню, то і настрій дитини покращується, від цього міняється біохімія, і насправді лікування проходить значно простіше і легше. Не лише розваги, а й психологічна реабілітація та навчання. Керівництво Охмадиту запевняє, із маленькими пацієнтами працюють психологи та педагоги, щоб ті за довгий термін лікування не втратили соціальні навички. В нас є свої психологи, свої вихователі, які також займаються дітками. Ми нещодавно розпочали все ж таки для дітей, які в онкогематологічних відділеннях, розпочали з ними заняття, тому що вони дуже довго тривало тут перебувають, і коли дозволяє їм там час, коли вони без маніпуляцій, ми намагаємося вже бути поруч. Зараз тут вже з ними працюють в палатах і реабілітологи, з ними працюють психологи, з ними працюють викладачі. Окрім конкурсів і розваг, сьогодні волонтери підготували для малечі солодкі подарунки. Лариса Зубенко та Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Будівництво нового корпусу лікарні «Охмадит» має бути завершено. Про це в День захисту дітей на території медзакладу сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. 2013 року роботи законсервували. 3 роки по тому уряд Гройсмана наказав їх відновити. І вже на початку 2018-го перший комплекс «Охмадиту» повністю оснастили. У його відділеннях приймають маленьких пацієнтів із надскладними діагнозами. Тепер триває добудова другого комплексу. Поточного року уряд виділив на це 1 мільярд гривень. Україна має інвестувати у вітчизняну медицину, а не в оплату медпослуг за кордоном, наголосив Володимир Гройсман. Надзвичайно було важливо, щоб лікарню, яка має давати допомогу дітям, просто добудувати. Це для мене є справою честі, тому що не можна було миритись з тим, що ця лікарня була закинута, заброшена, не було взагалі залита водою, ні вікон, ні дверей. Тобто абсолютно була в непридатному стані, а діти, українські діти, потребують висококваліфікованої допомоги. І тому я радий, що мені вдалося от за декілька років вже спільно з колегами, будівельниками, створити цей заклад. Зараз справа в тому, щоб все це завершити, обладнати необхідним обладнанням, для того, щоб українські діти, які мають відповідні захворювання, на превеликий жаль, щоб вони отримували висококваліфіковану, якісну допомогу. У Коростені у День захисту дітей влаштували танцювальний конкурс, спортивні змагання та інтелектуальні ігри. Як розважалася малеча, розкажуть наші кореспонденти. У ритмі вальсу тут зустрічають День захисту дітей. Десятки глядачів зійшлися, щоб підтримати випускників, які боротимуться за першість міста. А от деякі глядачі прийшли надихнутися ідеями для виступу наступного року. Ми прийшли подивитися і подивимося, хто може нас потренувати в наступному році. Гарні костюми, гарна синхронність, костюми дуже гарні, пісня. Дуже гарні, так. Люди хороші. По-перше, діти себе представляють, школи теж себе представляють. І взагалі, ну, це гарний вклад, мені здається, в розвиток молоді в Україні, в Коростені. Конкурс «Коростенський вальс» у місті вже став традицією.
Тут його організовують утретє за підтримки народних депутатів. Вальс, класика, щось таке красиве. Подивіться, з яким задоволенням вони беруть цьому участь. Тобто ми відчуваємо, що цей зв'язок поколінь, зв'язок культури, він має бути. Тому зробили в Коростені. І він буде, ми його обов'язково далі будемо теж підтримувати. Утім, лише танцями в День захисту дітей не обмежилися. На спортивних майданчиках і в місцевих парках влаштували змагання. Тут спортсмени української збірної з карате. Кілька днів тому ці дітлахи вибороли третє місце на чемпіонаті світу, тож діляться враженнями. У мене буде дуже багато людей в категорії, вони можуть бути трохи вищі за мене. Може, але все так, вийшло так. Найкраще. Угу. Рівень був високий, і коли ти виходиш на поєдинок, в тебе є таке чувство страха, чувство боязні програти. Але коли ти вже виходиш в поєдинок, в тебе сидить тренер, тобі допомагає. Ти чувство проходить, ти береш бой в свої руки і перемагаєш. Спробував свої сили в змаганнях, зокрема в армреслінгу, і народний депутат Юрій Павленко. Політик каже, такі заходи мають відбуватися в кожному, навіть найменшому містечку України. Щоб дорослі, незалежно від того, це батьки, вчителі, тренера або президент України, бачили результати своєї роботи по відношенню до дитини не в звітах, не в красивих промовах, а бачили результати своєї роботи в очах дітей. Щастя, радість. За словами міського голови Коростеня, День дитинства в місті завжди відзначали з розмахом. Мовляв, свято організовують не для галочки, а для задоволення дітей. Цей день ми також проводимо цікаві спортивні змагання. Змагання у нас, до речі, відкривається сьогодні ще один пляж, де цікаво багато буде. А ще на одному пляжі, там де спортивні тренажери, де ми проводимо спортивні змагання для дітей. Оксана Вовк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. Центр Харкова сьогодні заполонили книговидавці. Уже 5 років поспіль вони збираються на початку літа, щоб показати свої новинки. У Харкові, до слова, працюють 3 з 5 найбільших видавництв України і друкують 80% усіх книжок. Що ж читають нині? Хтось просто проходив повз, а хтось на книжковому ярмарку шукає конкретного автора чи твір. Ну от іщу. Очень люблю Ніла Геймана, поэтому хочу купити какую-то его книгу. Сказали, все розкупили, поэтому ну, автор все-таки достоин, я думаю. Если честно, я сейчас ищу ноти Queen, потому что играю на піаніно, и я их не могу найти, но я надеюсь найти их на этой ярмарке. Книжки тут представляють видавництва. Великий асортимент, ціни мінімальні, щоб заохотити до читання саме паперових видань. Діти зараз читають? Ну, мені здається, менше, ніж раніше. Але за, ну, у мене, наприклад, старша дитина читає з телефону все. Він, ну, каже, не треба мені купувати навіть підручники, у нього все в телефоні. По дитячу літературу черги. Чотирикласниця Єва Марія накупила цікавинок, щоб вистачило на все літо. Вибрала Гесі від Наталії Матолінець. Вибрали, кожен може поцілувати принцесу. За 2 тижні дівчинка осилює грубезну книжку. Батьки навіть обмежують у читанні, щоб не псувала зір. Говориш, що ти дуже багато читаєш. Це правда? Тепер вже менше, бо немає що читати. Я перечитала вже Гаррі Поттера, прочитала всі часодіїв, котиво, які жду ще останні частини. І ще я хочу таємне товариство боягузів, але тато поки що не дозволяє. Цікавинки для себе тут знаходять і чиновники. Я вибрала, от мені порекомендували, зараз принесуть книгу «Емоціональний інтелект», яка пользується дуже великим спросом і випускається вже несколькими тиражами. Голова обладміністрації зізнається, попри щільний графік, намагається читати більше.
Больше читаю законодательство, все, что связано с работой. Но оставляю всегда возможность, если есть свободная минута, конечно, для прочтения именно книги. Не электронного варианта, а обычного классического. Потому что всегда вдохновляет запах новой книги. Ты всегда можешь возвратиться к тому моменту, который тебе понравится. Ну и обязательно слежу за новинками. Видавці кажуть, нині у тренді книжки із серії «Як жити краще» та «Як досягти успіху». Зараз вже більше популярна література самомотиваційна, селфмейт, що стосується власного успіху. Художня література, ну, переважною більшістю, це теж така ніша, яка все одно користується попитом, але ну, люди хочуть чогось такого легкого, аби відволіктися. На алеях Харків Букфест книгомани провели флешмоб. Одночасно розгорнули книжки і почали читати. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Як Папу Римського зустрічали у Трансильванії? Де проляже маршрут олімпійського вогню в Японію? І хто стане новим Бетменом? Про це і не тільки у нашому огляді. 80 тисяч людей зустрічали Папу Франциска у румунській Трансильванії. Там живе більшість католиків країни, це здебільшого представники угорської меншини. Вірянам не завадив навіть дощ, а от понтифіку через негоду довелося коригувати маршрут. Замість того, щоб летіти гелікоптером, треба було 2 години долати гірські дороги машиною. Це вже другий день візиту Папи в Румунії, завтра він повернеться у Ватикан. Маршрут олімпійського вогню повідомили у Токіо. Естафета почнеться 16 березня і пролягатиме всіма 47 префектурами. Смолоскип побуває на горі Фудзі, у найважливіших японських храмах і місцях, що зазнали збитків і руйнувань через стихійні лиха. Так організатори хочуть показати, що Олімпіада – це ще й символ відновлення країни. Завершиться естафета 24 липня на церемонії відкриття змагань у столиці. Також у Токіо показали однострій спортсменів, які нестимуть смолоскип. Скип його частково виготовили з переробленого пластику. Змагання на витривалість провели в німецькому містечку Арнсберг. Учасники долали різні перешкоди у воді і багнюці. Охочих пройти таке випробування виявилося 15 тисяч. Тривають ігри ще 2 дні. Уперше схожий марафон організували у США у 2010 році. І відтоді проводять по всьому світові. Організатори вважають, дистанція в Арнсбергу найскладніша в Європі. Незваний гість. У помешкання дожительки Флориди серед ночі вдерся 10-метровий алігатор. Рептилію побачила поштарка ще на вулиці. Зателефонувала в поліцію і розказала, що крокодил прямує в сусідню оселю. Хижак уліз через вікно на кухню і понишпорив на полиці з вином. Нічного злодія на гарячому впіймали поліцейські і відвезли до ветеринарів. Алігатор трохи подряпався розбитим склом. Готему потрібен новий герой. Актор Роберт Паттінсон, який грав вампіра в серії «Сутінки», стане наступним Бетменом. Студія Warner Brothers затвердила його на роль супергероя. Фільм з Паттінсоном у головній ролі вийде на екрани у 2021-му. У кінострічці і йтиметься про становлення Бетмена, тому і знадобився молодший актор. Норвезький дизайнер створив колекцію вбрання у вигляді повітряних кульок. Показ провів у лондонській школі мистецтв Central St. Martins. Моделі виходили на подіум у велетенських кольорових бульбашках, які під час ходи здувалися і перетворювалися на сукні. Найбільша кулька сягала 10 метрів у діаметрі. Австралійський Сідней – не впізнати, місто осяйне. Підсвітки на хмарочосах, 3D-композиції на стінах будівель, які здаються живими, інсталяції просто на вулицях. Що ж там відбувається, знає Дмитро Анопченко. Саме п'ятницю, субота, неділя тут у розпалі. Знаменитий, фантастичний Сідней Вівід. Фестиваль музики, світла і ідей. Ви можете сказати, дивне поєднання. Австралійці з вами не погодяться. І я зараз поясню, чому. Ну, по-перше, що стосується світла. З 6 по 23. Тут все залито світлом. І будинки, зокрема знаменита Сіднейська опера, і вода, і повітря. Величезна кількість інсталяцій, величезна кількість картин, які просто вражають. Я не буду багато говорити, я пропоную вам самим подивитися. Побачте на власні очі. Ну, а що це таке? Як тут це відбувається?
Ну і по-друге, що стосується ідей, цими тижнями тут більше 80 так званих воркшопів. Це такі маленькі конференції, коли люди з усього світу збираються і діляться найфантастичнішими ідеями щодо майбутнього Землі, щодо майбутнього планети. Це можуть бути ідеї стосовно космічних подорожей і щодо використання нетрадиційних джерел енергії, все, що завгодно, все, над чим сміються традиційні вчені. Ну а тут це можна озвучити, і що найголовніше, тут тебе почують. Бо скажу вам по секрету, тут в залі, коли виступають люди, сидять і великі бізнесмени, все це інкогніто, і футурологи. Вони хочуть теж для себе, може, якісь ідеї взяти, а може просто почути, до чого рухається світ. І все це тут озвучується. Тобто дискусії неймовірно цікаві. Ну а після того, як вони закінчуються, люди знову ж таки виходять на вулиці для того, щоб ще раз подивитися на фантастичний фестиваль світла, на те, що відбувається на вулицях. Сіднея, Австралія. Дмитро Онопченко, подробиці, телеканал Інтер. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Затишного вам вечора і до зустрічі на Інтері.